Чисте, гладкофарбоване або оздоблене візерунками яйце набуло символічного релігійно-обрядового значення ще задовго до християнства. У багатьох народів збереглися перекази, в яких яйце виступає джерелом життя, світла і тепла, навіть зародком усього Всесвіту. Існують також численні варіанти легенд, які пояснюють побутування писанок під час великодніх свят. Масове розписування яєць в Україні існувало протягом століть. Ремесло не започатковане, ми його дійсно відроджуємо, бо воно настільки старе, наскільки люди живуть на землі. Коли людина перший раз глину попробувала в руках, першу писанку вона робила глиняну, ритуальну писанку, яку ставили людині помершій для того, щоб їй була добра дорога і на тому світі. А далі вже традиція писанки, дуже різноманітна. Власне, писанка у наших предків слугувала оберегом в хаті, яку ставили поблизу ікон, а також давали її й близьким у далеку дорогу. Навіть, що цікаво, закопували писане яйце у землю заради врожайності, однак на ньому мав бути певний орнамент, що символізував бажане. Ця ритуальна писанка, тобто ритуальне яєчко, яке на Пасху ми святимо, воно має певний вид за технікою, так вони і поділяються. Є крашанки, є крапанки, є зернівки, є квілінгові писанки, є бісерки, але сама стара техніка – це воскова писанка. Наразі писанка воском на Закарпатті таки найпопулярніша. Хоч це заняття не з легких, але саме діти у захваті від писанкарства, яке дається за допомогою вогню. Адже вогонь з давніх давен мав велику магію. Це є і очищення, це зародження нового життя. І люди, діти, коли над свічкою починають ворожити на добро, малювати ті знаки, які вже віками випробувалися, придумано нашими предками, вони відчувають цю тайну, цей потяг. Вони прямо як заворожені працюють із писанкою. Тому діти, як пані Олександри, так і її учні, залюбки вчаться у майстрині цьому стародавньому ремеслу. І при цьому власноруч відроджують традиції своїх предків. Мені подобається писанкарство, тому що передається воно від батька до сина. Ну, мені подобається тим, що якщо починаєш малювати, якби думаєш, що це якби ну так собі, а далі, коли знімаєш вже краску, вже бачиш результат, то так класно виходить. Ну. Я писанки пишу вже 4 роки. Мені подобається писати зірочку, рибку, оленя. Це дуже добре, коли діти переймаються і хочуть знати цю всю знакову систему. Бо я їм покажу і меандр, це знак нижньої води, море, річка, озеро. Цей безкінечник є у різних народів. І обов'язково він повинен бути на писанці, бажано ободочок зробити. Вважається, що така писанка, коли вона під іконами в хаті, зберігається цілий рік. Якщо в хату прийде біда, хвороба, нещастя, як завжди, вона до хати заходить і дивиться, що там таке гарненьке. Зразу кидається до писанки, попадає в цей безкінечник, безкінечно по ньому кружляє, а до господаря нікого не добереться. Жителька селища повідала нам і секрети писанки воском, провівши майстер-клас. Майстриня каже, що найкраще писати на білому яйці. Однак спершу треба продумати орнамент і розмістити його легенько за допомогою олівця. Чіткі лінії і сам візерунок вже розписуються за допомогою гарячого воску і писочка. Колір не грає ролі, а грає ширина стрічки. Вона має бути рівномірна, тобто всі контури прокладаються гарячим воском. Після цього яйце купається у першій жовтій фарбі. Тобто треба дотримуватися основного закону – від світлого до темного. Тобто це мається на увазі, щоб після червоної не можна отримати жовту фарбу. Коли викупали ми яйце вже у першій жовтій фарбі, знову пишемо на ньому окремі контури воском. Після купаємо писанку у червоній фарбі. І так, до найтемнішого кольору. Однак щоразу після купання воском перекриваємо лінії чи цілі площини, де хочемо отримати відповідний колір на нашому орнаменті. Зрештою, виходить, писанка не зовсім презентабельна. Але коли над свічкою за допомогою серветки чи паперу знімаються всі шари воску і кожен колір проявляється, тоді бачимо справжню магію великодньої писанки. Знімаю розтоплений воск. От тепер вона красива.
І зараз переходимо до безкінечника і до оленя. Тепер він красивий. От,